Мікрорайон Мобіль у Пісочині, здається, ніколи досі не привертав стільки уваги. До того ж, ніколи тут не будувалося нічого подібного. У жовтні 2016 року тут розпочалося будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу, а на початку 2018-го він вже відкрився. Для діток предлагаються секції футбол, баскетбол, великий теніс, це в залі, в ігровому залі. Вот, второй этаж у нас предусмотрены контактные виды спорта. Это борьба, вольная борьба, это борьба самбо, боевое самбо, чуть повзрослее это ММА. Вот, айкидо также есть в расписании и бокс. Для учнів місцевої ДЮСША, у якій займаються близько 640 дітей, учнів шкіл Пісочинської селищної ради та нової школи в мікрорайоні Мобіль, усі секції будуть безкоштовними. У штаті фізкультурно-оздоровчого комплексу 11 тренерів. За державні кошти останнім роком збудовується велика кількість проєктів. І найважливіше, що ці проєкти з'являються у віддалених містах, у селищах, у селах, у районах. І це відповідальність влади перед громадою. Крім Пісочина, аналогічні фізкультурно-оздоровчі комплекси вже відкриті останнім часом у Боровій, Вовчанську та Первомайському. Невдовзі такі ж з'являться у Золочеві та Краснограді. Віталій Лапскір, агентство телевидения новости.